Всім привіт, хлопці! Це Добрий ми день. з Коляном ми розібрали нашу Кирюшу. Ой, зняли, як вони правильно називають, подкачки чи як вони. Така байда, ось передню часть помили. Пустила прокладка у нас. Коля, а де той сальник? А ось о. Ось такий у нас був сальник. Дивіться, пластмасовий наче. Чи він такий був, чи він такий став. Коротше, гімно гімном. Ось ми стали на ремонт. Маленький такий. Так ось зробили страховочку під картер. Розібрали. Ось о. Зняли. Отут десь зверху пустило прокладка. Розібрали. Зараз помили, виб'ємо прокладочку. Закрутимо і назад зберемо. Одним словом, лісапет. Розібрали буквально за 10 минут. Поснімали все. Розширительний. Дифузор. Зараз покажу. Гідромуфтами, що ми там. Який там у нас почитний ми перетачили? На 603 вроді, так? Да? Ось гідромуфта. У нас тут. Отут стоїть почіпник. Ми розточили шківа, отут, зробили під більший почіпник, щоб краще нагрузка тут, вентилятор тяжолий. Зробили під більший почіпник. Ну, ходимо, ми теж розберемо вже, поміняємо почіпники нові, щоб було нормально на сезон. Хватить нам, може й більше. Так ми вже 2 трактора ми вигнали отсюда. 92-го і МТЗ-80. Ось, брат, це тут шків надівається такий на шпонки. Бачите, брат щухає прокладку, закисла. Отак от працюємо. Газончика старенького загнали, теж будемо ремонтувати. Кіровцю будемо цю рульову знімати. Чого тут такого хитрого немає. Помили. Так воно тут легенько все знялося. Зараз повичищаємо. І назад будемо збирати. Такий собі маленький обзорчик відосика. Що таке ще? Генератори у нас. Отакі генератори стоять 24 вольта. Коротше, мучились ми з ними, згорали реле зарядки, постійно горіло. Один генератор згорів. Поставили другого, боялися, щоб давав зарядку, постійно перезарядку. Купили 5 штук релюшок, ми спалили реле зарядки і нічого не добилися. А купили нову Динаму 4200. Зараз покажу яку. В принципі, така сама, но із шоколадкою. Так трошки бардак у нас. Ось така сама, все, тільки тут, виходить, зверху вже йде шоколадка. Стоїть. Це ми хочемо переробити і так само переробити. Тут нічого хитрого немає. Переробимо, поробимо теж на шоколадки їх. Такі продаються щотки такі в зборі з шоколадкою. Там отверстие попросверлюємо, наріжемо різьбу. І все, і зробимо ті генератори теж на шоколадки. Це все запасна гідромуфта. Це ми давненько вже брали. Ну, ми зробимо ту
Тут, виходить, почіпник 203 вроді б то. Отак от і працюємо. Не буду прощатися, бо ще трошки знімемо, як будемо ставити, збирати до кучки. Ось хлопці вже зібрали, ми з братом вже темно на дворі. Время швидко біжить. Поставили прокладочку, ну все, новеньку. Все позбирали. Шків прокрутили. Все зробили. Все чітко. Тут, виходить, шків прикручений просто на болтах. А сама, як флянчик, той на шпонки і під конусом. Получається, ось гайка ось закручена. Шків відкрутили, гайку цю збили. Тут такий стопорок є. Збили сьомічком. Той флянчик цей витягнули шпонки. І все, і так по частях. Открутили, открутили, открутили і все. Сальничок поміняли. Завтра будемо дозбирати. Гідромуфту зробимо. Розберемо, покажемо, як воно, що воно. Ну, так ось. Вже темненько, звісно, вибачайте за качество. Що є, то є. Поки ми взялися за кіровця. Потім рульову розберемо, будемо пробувати репетирувати. Отак ось працюємо. Всім до побачення.